повноваженнями місцевих державних адміністрацій, вони могли формувати і бюджет на наступний рік, і свої задачі правильно виписувати, і Кабмін там має певні підзаконні акти сформувати. Тому цей закон до нового року точно було б гарно прийняти, і щодо столиці вона буде йти за ним. Але ми будемо дивитися щодо порядку денного на наступний тиждень, тому що є закони, пов'язані з дедлайнами. Наприклад, це закон про допуск іноземних військ на навчання в Україну. Він щороку приймається. Наприклад, цього року, на жаль, ми пропустили недбало себе повели як Верховна Рада, і він був прийнятий аж у лютому, а в січні вже були заплановані навчання. Ну, тобто таких ситуацій не треба, щоб виникали. Закон про особливість, про продовження особливого порядку самоврядування в окремих районах, ми вже вчора прийняли слово, вже на один закон менше, який вимагає дедлайну. І подивимося, можливо, ще якісь є закони, які треба терміново до першого числа прийняти, тоді вони будуть точно в пріоритеті. Також в пріоритеті буде, наприклад, Дія Сіті, тому що хотілося б, щоб з 1 січня почався процес по імплементації цього і по побудові цієї вільної такої економічної зони. У нас насправді сам закон про Дію Сіті давно прийнятий, а ось податковий режим сам ще не введений. Да? Це зміни до податкового кодексу. Там теж є правки, і це теж може час певний зайняти. Зараз тільки уточнення, поки ми далі не пішли щодо закону про столиці. Ми просто бачили в порядку денному, що він був. Потім його зняли. Просто тому, що ми реалістично просто ми вчора просто реалістично розуміли, що буде розглядатися, і дуже добре, що ми вчора завдяки добрій волі колег змогли проголосувати і про особливий статус в цілому, і цей законопроект про, грубо кажучи, про те, щоб допомогти порозумітися українським виробникам та «Укргідроенерго». Да, там вчора голосувався такий закон. 62-73. Да, я пояснюю вам просто, чому не було в порядку денному закону. Ні, так він був на попередньому тижні, його просто прибрали. На попередньому тижні ми обговорювали спецпроцедуру, дійшли до того, що вона не буде застосовуватись і буде застосовуватись звичайний режим, тому переставляється повністю логістика. Так, а як ви прогнозуєте, наступного тижня встигнете його ухвалити чи ні? Про столицю? Так. Да. Я б сказав, що це як в анекдоті про особу невизначеної статі та динозавра. Або ти його зустрінеш, або ні. Або ми проголосуємо закон про столицю, або ні. Тобто, скоріше ні, бо ви б були впевнені, якби. Немає. Це ж ми ж не граємо в. Це ж не парі-матч, ми ж ставки не робимо. Якщо буде сприятлива кон'юнктура щодо логістики, щодо розташування законопроєктів. У пана Мотовиловця вже є ідеї двох позачергових, звичайно, може й трьох. Може, ви його відговорюєте? Він людина у нас активна. Да. Тобто будемо дивитися, як буде складатися ситуація в залі. Точно немає якоїсь над ідеї, як дуже швидко його там прийняти, да? Але і затягувати теж не можна, але ще раз наголошую, він має прийматися після закону про місцеві державні адміністрації. А принципово якось буде.